Он, наш сарай, бачите, усей шифер лежить. Кухня летня, шифер, все лежит. Отут все так торчало, оце хлопці поправили і натягнули. От ідіть сюди, вам буде видніше. Натягнули брезент. Бачите, оце все понатягували. Оце все розбито, криша вся розбита. Там нічого живого немає. Це кухня вціліла? Так, вціліла. І то потолок весь потрісканий, він упаде. А тут оце все, тут нічого немає. Це висіло там? Оце зверху брезентом, і хлопці оце вже, тому що лахмоття, все висить страшно. Йдемте далі. Бачите? Тобто криші немає взагалі, так? Нема, немає. Йдіть далі, дивіться. Це хлопці тут трохи щось оце роблять. Ну та тут не я до весни. Ванна так само, потолка немає. О, смотріть, що там все кругом. Все. Потолок теж, да, повністю відсутній? Так, да, да. І там воно зайдіть. А тут взагалі упав увесь комнатки. Ага. Там нема світу. А як зараз криша взагалі тече, не тече? Та, звісно, дірки. Це ж хлопці, що там позаліпляли. Ще ж не було й дождя після того хорошого. Все тече, все. Ну, світу, у мене нема ніде, всі люстри перебиті. Тут теж, подивіться, потолки всього. Можете присвітити собі. В общем, жити мені нема де. Ви бачите, мені немає даже. Я за цілий день. Мені 78 років, 79 скоро. І я за день не присідаю, не прилягаю, мені нема де. Оце товчуся там, а потім йду в підвал, в тому холоді, не можу нагрітися. Все грязне, все страшне. Спасибо людям хорошим, що прийшли. І помогли мені повигрібати трохи. Тут гори були, оце мусора, всього. Я не знаю, як далі жити. Не знаю, не знаю. Я кріплюся, я держуся, але в мене нема сили. Це хлопці позабивали трохи. Чому ви не виїжджаєте нікуди? Чи немає можливості? Чи... Я оце, навірно, поїду в Одесу до внука. І кажуть, що треба на февраль тікати відсюди. А у мене воно все перегадило, все, не то, що унічтожило все. Все. Якби ви бачили, це хоч хлопці сьогодні забили. Тут висить, холод іде. Серце не видержує, нерви не видержують, нічого. Може, мені щось поможуть, хоч матеріально трошки помогли мені. У мене там було 10 тисяч, я вже віддала все, в мене немає грошей хлопцям. Ну, мені хочеться, хоч дірки я хотіла понакривати, оце все, розумієте? А взагалі, як часто приходиться спускатися в підвал? Все время, каждый день, і буває по 4, по 5 раз на день сирена, то ми всі біжимо сюди. Моя кровать там. Подивіться, вон моя постель там. Все время я... А де ж я буду? Я там сиділа якраз, як оце трухануло. Боже, і кажеться, зараз пліта впаде на тебе. Вже сидиш, ждеш, вже все. І двері ж у нас вибили. Ми, навірно, більше неділі ми без дверей спали, взагалі відкриті. Ну, спасибо волонтерша у нас, Таня. Вона нам привезла двері, і ми наняли мужика. І мужик нам уставив двері, та хоч оце двері закриваються. А так спали, це холодно, ми відкриті тут. А тут ви якось топите чи якось намагаєтесь? Ні, це тільки на ніч ми включаємо, тому що багато ж світу нам. Той місяць ми заплатили по 250 гривень за світ. А цей місяць ще не платили. От обогріватель на ніч включаємо і там на один день обогріватель. А скільки тут ночує чоловік зазвичай? Ну, ось, смотрите, тут два,
тут, цей, тут так і почти живе Віталя. 3, 4, 5, 6, 7, 8. В чому наша вина? В чому? Що ми так страдаємо? Ми страдаємо. І вами живемо.